п'янка весна. Весна в таким п'янким цвітінні піснями сповнились гаї, сади чарівно-білопінні, а на світанку солов'ї. Бентежать душу не заснути, п'є сонечко рясну росу, лиш серцем можна все збагнути і радість жити, і красу. Душа летить в ясне світання, на крилах пісні навесні, на хвилі музики й кохання в світи безмежні і ясні. Усе цвіте, дзвенить, співає, сміється, тужить день у день, радіє в щасті і зітхає. Але не можна без пісень, душа не може не співати. В ній стільки сонця і тепла, вона його спішить роздати, щоб пісня на землі жила, щоб світла музика лунала в чарівнім світі без кінця, і щоб веселкою з'єднала усі серця. Бо той, чия душа співає, не може просто так прожить. Поет свої вірші складає, струмочком музика дзвенить, затужить раптом, залоскоче, у темну нічку, в ясний день вона злетіти в небо хоче. Як музиканту без пісень? Художник хоче у картині свою ясну любов вложить, бо необхідно це людині, якщо її душа летить. Ах, як весна довкіло розквітла, все в щирій радості бринить. Лети ж над краєм, пісня світла, співати будем, будем жить.